Це не світ сходило, це своєї Божа мати. Сина породила, там ясна зірка, новину сказала, над горі полонини світлом засіяла, небі заспівали, тянгельські хори, зраділи діброви, і поля, і гори. Слава Богу, небеса, і мир людям у серцях. Чи і ви, здається, були, чи можеш так уснути? Були, були, їх зріли. Де дитина цей сніг? Як не бути, як не знати, того Божого дитяти. Ми лише всі позганяли, і в колипці задрімали. Аж тут небо світло стало, на всі гори запалало. Ми гадали, що це жаль, вогнем горіли хмарі. А хмарь співло на весе. Поспівали так ангели. Ми вступили, і питає, що тебе робити має. Аж побачили здалік, тут зі сходу, три князі. От вони смітовий Божий, покірні і побожні, тут і кажуть так до нас, пастушки, вітаємо вас. Привітались, повітають, ще з кеньком спішають. Син Божий народився, із Марії воплотився, що йдуть Бога помолити, його сина поклонити, що й несуть великі клунки. Для дитини ці дарунки. І туди князів пристали, і свої дарунки взяли. Я за сиру перпиничку, а сестра взяла ягничку. Ще рушничок йому дала, що в колибі зашивала. А я взяв свої горішки, Ісусику для потішки. Та ангели нас хвалили, що Ісуса колистили. Гляньте, ангел то йде, що був на руку стається. Він Ісусові служив, у його небесні лити. Мир і спокій тому дому. Тут немає місця злому. Любіть діти, я вас знаю і за вами скрізь шукаю. То я вас остерегти, що спаслися від біди. Хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки олуч, там коралики блискуч. Вечір добрий, вечір пан. Вас тут нині незвичайний. Я тут всякий крам приніс і поставив переніс. Є тут блуза і кроватка, і кошуля мазала. Страси, чоботи, коралики. І так далі, і так далі. Тобі жити, треба знати, ми прийшли не торгувати. А місцію прославляю. Не кричи, тобі чого? Я не винен вам нічого. Ай, ай, ай. Так, що стоїли? Пан добре напосілося. Його цар вельми рятує, смерть Ісусу і готує. Бо Ісус прийшов на світ, рятувати людський рід, що спасти людей з нетолі. Згорь, лип, зі зневолі. Має кривду понизити, має правду підвищити. І розкривдою панує, тому справді смерть готує. Мати Божа, що ж то буде, чи спасуться з гори люди? Мати Божа із дитятком до Єгипту утікає, а цар Ірод зливояк і повсюди їх шукає. І шукає, і вбиває всіх дітей таких маленьких, і в темницю знай старшає, пастушків у губернеті. Тож ховайтесь, мої діти. Він не зміє вас зустріти. І бійтесь правди, любі діти, до світла правди чесно йдіть, і про народження Ісуса усьому світу сповістіть. Козаки, мої віславі, скажіть, бо не знаю, скажіть мені, мої браті, з якого ви крали, я козак за Дніпра, широкого лугу, Запорізька, Стара Січ, Палавча, Шкутуга. Довгі ночі, довгі дні, Січ, хвилі спали, але вчора небеса, зірка засіяла. Я козак, я за Дніпровських гор, з козацького роду. Був же мій народ не одну пригоду. Ми зібралися, підемо аж до Вифлеєму, свою долю розповісти Богові своєму. Шлях дорогу, путь зробіть, чолом до землі падіть, і родцар із цього краю велику хату завітає, він наказ буде давати, і в розтру.
вставати. Ось ви кляті, де сховались, ледве я вас дошукав. Де родився ваш Месія, і Владика, і Надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, аби Месію притяти. Оцим мечем гострим сталі, щоб знищив у світ далі. Що затіяв ти лукавий? Знаєш віж, що ти не правий. Ти замисло Христа вбив, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю. Я за тою присинаю, до варту заборуся, а тебе таки немає. Не за виродом пішло. Що? Пусть? Рада? Смерть, смерть моя мила, і всякий бунт гусарську душила. Вели, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть свідчі добрі люди. Ого, мисли, нами не здолати. Тоді ми зі мною, землю, вірші відславати. Але дитя Росії, маю владу світі неї. Мусу, я йому служити, а тебе я маю вбити. Добре, 1000 собі. Поки долетів сюди. Дуже чисто, душ. А є з собою дати в пеклому? Гей, сторожа! Може не допоможе. О смерті, смерті моя мила, зостав мене, я жити хочу. Усю тебе я озолочу. З мене не відкупиться ти з досом на машину. Пішли зі мною в домовину. Ходім, ходім і любицяю. Тебе з мене я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде землю. Слава Богу, слава Богу. Можете йти в дорогу. Можете йти свобідно і служити Богу гідно. Ми на тому, добрі люди, грішати далі буде. Щастя, долі вам бажаю. Хай вас тихо обминає. Тож живіться у любові, щоб усі були здорові. Міру вам, тепла і світло, щоб життя здорово квітло. Повідчую вам, як жив добренький. Хай вас тече біда усенька, ми в народі послухим, сокола скинути всі. Хай вам розділі у вас на ваш кінь і на ваш пес. Хай не бракне молока від корові і вика. Хай розквітне кожен пруд, віця це все кугу. А тоді відчування дайте, щоб не їли від раннього. Над містечком і Флоємом ясна зірка сяє. Насамперед дитці коляду співають. Пастушки дуже зраділи і біжать вітати. Породила оте, сина Божа мати. Веселіться, господар, у своїй хатині. Весело і Флоємі, присвятій родині. Хай Ісус як вам простяг, ручку благодаті. Хай прилине всяке добро до вашої хати. Ви будьте як весна веселі, та й щезнеться килип у вашій оселі. Христос це вже. Чую вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, а біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горе не буде між вами. Подібка і жмілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить і жити, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця, Христос вирождає.